Києві цьогоріч 9 пляжів претендують на міжнародну відзнаку «Блакитний прапор». Цей екологічний сертифікат отримують пляжі країн Європи, Африки, Карибських островів, Нової Зеландії, а також Канади. Відзнаку присуджує незалежне міжнародне журі. Перший «Блакитний прапор» з'явився в столичних пляжах ще в 2017 році. Які перспективи отримання відзнаки в 2021-му, з'ясовує Дмитро Тетюха. У столиці купальний сезон розпочнеться щойно. Температура води в Дніпрі сягне 18 градусів. Тоді ж для відвідувачів відкриються пляжі, говорить начальник екологічного департаменту Київської міськдержадміністрації Олександр Возний. Він повідомив, що цього року екологічну відзнаку «Блакитний прапор» можуть отримати 9 столичних пляжів. Міжнародну екологічну відзнаку «Блакитний прапор» пляжі Києва отримають із 2017 року. Цього року столиця подала 9 пляжів для отримання міжнародної екологічної відзнаки «Блакитний прапор». Це пляжі Дитячий, Золотий, Пуща Водиця, Веселка, Венеція, Молодіжний, Троєщина, Чорторий та Галерний. Наразі очікується офіційне рішення міжнародного журі. У комунальному підприємстві «Плесо» кажуть, що на пляжах Києва вже встановлено питні фонтанчики. Душі, вбиральні, тапчани, кабінки для перевдягання, смітники, а також рятувальні вишки. Також проведена заміна піску та ліквідація гризунів. В рамках розпорядження «Плесо» підготувало вже 14 пляжів та 18 зон відпочинку. Наразі завершуються остаточні перевірки ДСНС та Держвідпочинслужби. Я думаю, найближчим часом вже паспорти пляжі всі наші приймуть. На думку голови Українського товариства охорони природи Василя Шевчука, на екологічний стан столичних пляжів негативно впливає низька культура населення, а також відсутність достатнього контролю за забрудненням берегів водойм. Насамперед, це стан, загальний стан культури тих людей, хто користується. З іншого боку, недостатність контролю, тому що контролювати фактично нікому. У нас Державна екологічна інспекція зупинена, Державна санітарно-епідеміологічна інспекція України ліквідована зовсім. У столичному підприємстві «Плесо» запевняють, що пляжі прибираються щодня. Також цього року на 25 київських водоймах чергуватимуть рятувальники, а ще будуть розміщені пункти з надання першої допомоги. Дмитро Тетюха, новини «Правда тут».